із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» та передача «Тема». Сьогодні її проведу я, Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині в рамках виконання положень закону про статус народного депутата України говоримо про парламентську діяльність народного депутата України Андрія Васильовича Шиньковича. І, власне, нині спілкуємося про законотворчі ініціативи, про парламентську діяльність цього народного депутата. І, зокрема, поговоримо про законотворчі ініціативи в царині вирішення однієї з двох найбільших проблем нашої держави, власне, про дороги. Ще класик сказав, що у нас є дві проблеми – дурні дороги. От, власне, сьогодні будемо говорити про те, як можна знайти вирішення цій проблемі. Адже стан наших доріг прямо чи опосередковано відображається на щоденній якості життя, особливо, коли люди мешкають в невеличкому містечку чи селі. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от якщо говорити про закони, в нашій державі, говорить Венеціанська комісія, чимало експертів стверджують, що закони найбільш, одні з найкращих. Але от завжди виникає проблема із їх виконанням. Що, можливо, треба додати ще в ті закони чи в ті прикінцеві положення якийсь пункт, який би ще й карав за невиконання того закону? Дякую за запитання. Насправді, дійсно, тема невиконання законів, вона турбує суспільство вже багато років. Але моя думка, що закони, якість закону якраз і полягає у тому, не лише в його положенні, а у тому, що в законі закладений механізм його виконання. Закон – це не декларація. І тому для мене було приємно, але, якщо чесно, несподівано, я вперше почув такий висновок, що в Україні гарні закони. На мою думку, закони, які не діють, вони не лише не гарні, вони ганебні, це просто популізм, це просто в різні часи різні партії, різні політики. Вони ініціювали закони, вони їх пропонували, вони за них голосували, і ці закони залишалися на папері. Потрібний серйозний аналіз законодавчої бази, яка є в Україні. Сьогодні ми його здійснюємо, але ми паралельно пишемо нові закони. Нові закони, які сьогодні вже наше 8-е скликання Верховної Ради розпочало свою роботу лише 8 місяців тому, але є закони, які ми прийняли, і вони вже діють. Тема автомобільних доріг, яку ви підняли, вона надзвичайно актуальна, і вона стосується усіх галузей без виключення життя нашої країни. Усіх без виключення галузей. Власне, не можна провести ту адміністративну територіальну реформу, якщо ми не будемо мати якісну дорогу, аби з того крайнього пункту доїхати в центр тієї об'єднаної громади, так же ж? Без якісних доріг взагалі нічого не можна зробити. В тому числі і не буде якісною, як ви сказали, адміністративно-територіальна реформа. Ось. Ви знаєте, мене, як народного депутата, мого колегу, нашого лідера Олександра Володимировича Герегу, запитують останнім часом, навіщо ми на місцевому рівні сьогодні об'єднали людей в організацію за конкретні справи і ведемо підготовку до формування нової обласної ради, місцевих рад. Відповідь дуже проста. І вона стосується теми нашої програми. Ми хочемо, щоб в обласну раду прийшли інші депутати. Прийшла значна частина нових, ефективних і потужних. Тому що ми хочемо, щоб ніколи більше Хмельницька обласна рада не продукувала такий документ, яким є програма розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення у Хмельницькій області на 2015-2018 роки. Це ганебне явище. І таких ганебних явищ продукує обласна рада багато. Я не помилюсь, якщо скажу сотні обласних програм. Тобто, в чому ви вбачаєте, скажімо, ганебність таких документів? В тому, що вони не можуть бути виконані? Я дозволю собі сказати, що програма, обласна програма розвитку доріг – це абсурд. Хто пише програми? Пишуть програми фахові управління, раз. Приймають фахівці, відповідно, депутати обласної ради, два. Це еліта області. Еліта, яка визначає курс розвитку області, економічного розвитку, соціального захисту мешканців області. І еліта Хмельниччини прийняла цю програму. Дай Боже усім
вибачте за слово, здоров'я тим, хто її читав, писав і приймав. Ми переконані, що група, яка прийде в обласну раду за конкретні справи, це перше буде завдання, це переписати, написати нові обласні програми, які б діяли. Програма називається «Програма розвитку». А це просто, знаєте, статистика того, які ми безсилі, на жаль. В програмі відзначені основні позиції. В нас сьогодні в області дійсно є понад 5 тисяч доріг різного рівня. Відзначено, що планується щороку ремонтувати там, якусь їхню кількість умовно. Да? На програмі про це написано, що це, да, до речі, крім доріг, це 325 мостів та шляхопроводів. Це дуже, дуже важлива річ, тому що там інший ремонт потрібен. Це 4191 водопропускна труба, тобто це те, що рухає відповідно водичку під дорогою. Більшість мостів, задумайтеся, побудовані до 1970 року. І відповідно в цій програмі мало би бути, окрім ремонтів, окрім всього іншого, ми говоримо про розвиток. В області відсутня карта промислового розвитку, економічного розвитку. Ми в першу чергу маємо розуміти, де які мають бути нові виробництва, раз, де мають бути відновлені виробництва, які сьогодні не працюють, два. Ми маємо зрозуміти, що це за виробництва, які там комплектуючі туди мають привезти, які товари вони виробляють, які мають відвезти, який транспорт має це здійснити. І відповідно з цього лише вийде, по якій дорозі цей транспорт має рухатись. Я вже там, да? Як це фахівці приїдуть туди, да? На роботу, з роботи. А обслуговування дороги – це комплекс, це зимовий період, це розмітка, освітлення і пішло-поїхало. Це велика система. Розвитку в цій програмі не те, що немає. В цій програмі просто є сумні цифри. Сумні цифри. Ну, наприклад, в цій програмі передбачено, що потрібно проводити щорічно поточний ремонт середнього рівня 1600, да, кілометрів доріг, це з 5. Ну, власне, це і так зрозуміло, да. Так? І констатується, в цій же програмі констатується, що проведено лише 66 кілометрів. От. І місцеве означення ще менше 23 кілометри. І от ми маємо... Ми говоримо про відсутність коштів на це все? Чи просто відсутність... Відсутні цілий комплекс речей. Відсутні, перше, бачення, системне бачення. Обласна еліта, обласна рада має продукувати системне бачення вирішення проблеми доріг – це одна із складових великого комплексу інфраструктурних змін, які потрібні для економіки. І далі ми кажемо, да, після економіки має йти соціальна сфера. Якщо економіка міцна, соціальний захист міцніше автоматично. А це відірване від життя просто документ, в якому є мета, в якому все дуже гучно. Оце наша політика місцева, оце наша київська політика столична. Це біда, це декларація, за якою просто порожньо те, з чого ви починали закони, які не діють. Разом з тим, економічне значення доріг Хмельниччини чимале, бо знаходимося на перетині торгових напрямків. Для країни важливий. Важливий фактор для країни. Так. І взагалі, нині навантаження на шляхи області значно зросло. Ми бачимо в сторону Кам'янця, в сторону Києва, в сторону Вінниці, Житомира. В усіх напрямках у нас курсують постійно вантажівки. На Старокостянтин, біля в напрямку Старокостянтинова, ввечері їдеш, стоять фури на відстої. Немає забезпечено, де ж вони мають зупинятися. Не на дорозі ж вони мали би зупинятися. І взагалі навантаження на шляхи області значно зросло. Чи враховується нині цей фактор на рівні держави, чи прописано в законодавстві, що при ремонті, при реконструкції має враховувати, що автомобілів стало значно більше, великотонажних автомобілів стало значно більше, що вони мають там рухатися так, як ну за кордон, так? Якщо є певна температура влітку вище там певного градуса, автомобілі мають не йти тими дорогами, адже вони розбивають ті шляхи і гроші, по суті, які навіть вкладаються в той ямковий ремонт чи навіть капітальний, вони згорають абсолютно. Дякую за запитання. Якщо їздять вантажівки, це прекрасно. Їх має їздити все більше і більше. Дійсно, ви праві. Але вони мають їхати по якісних дорогах. Так, і вся інфраструктура дорожня має дійсно для них бути продумана. Бо якщо він має стояти десь, поки температура висока, то людина, за кермом автомобіля, людина, їй має бути комфортно. Але насправді їх цих вантажівок має бути в сотні разів більше. Сьогодні дороги, які робилися в 70-х роках і до 70-го року, ще тоді автомобілів таких не було, які сьогодні їздять. Тому, як я сказав, відсутнє системне бачення.
От чому я так апелюю до обласної ради? Тому що насправді бачення нашої організації за конкретні справи і моє як народного депутата Олександра Володимировича Гереги, інших наших колег, це потрібно перекласти вирішення питань доріг на обласний рівень. Але і віддати всі так званий дорожній збір, да, на обласний рівень. Одна лише цифра, яка просто вражає і шокує. В минулому році дорожнього збору, ну, він називається не дорожній збір, він правильно називається плата за проїзд автомобільними дорогами, транспортних засобів та інших самохідних машин, механізмів. Зібрано в пальному. Це те, що закладено в пальне. Нині ці гроші де? 40 мільярдів, вони всі йдуть в державний бюджет. 40 мільярдів в минулому році було зібрано, плюс-мінус там з копійками. Із них на дороги всіх рівнів, від Укравтодору до тих, що були передані, використано лише 2 мільярди. 40 зібрали, 2 мільярди використали. Інша справа. Решта де усі? Решта, знаєте, так само, як всі інші. Перерозподілена всередині, десь там, я не знаю, на що саме, але вона була перерозподілена. От. В цьому році 3,5 мільярда знову ж таки запланували. Ну, в кінці концов, да? Знову ж таки, зібрати запланували 50-60, а 3,5 мільярда заклали на використання. Що потрібно змінити? Ми підготували з Олександром Володимировичем Герегою. Знаєте, коли ми говоримо про конкретні справи, воно звучить як мантра. Але ми розуміємо, що в Верховній Раді народні депутати також мають робити конкретні справи, які би відчувалися, які би проєктувалися на місцевий рівень. Угу. І ми підготували проєкт закону, я сьогодні його приніс. Він ще в роботі. Це проєкт закону України про внесення змін до бюджетного кодексу. Ми хочемо внести зміни саме до бюджетного кодексу, і в якому оцю плату за проїзд вилучити із складу доходів державного бюджету і розмістити, це ми маємо вилучити статті 29 і передати в статтю 64, де склад доходів загального фонду бюджетів міст республіканського значення та обласного значення міст Києва, Севастополя, районних бюджетів об'єднаних територіальних громад. І ми цю плату за проїзд автомобільними дорогами потрібно перенести на рівень області, в першу чергу. Коли ми говоримо, знаєте, от є вже популярне гасло «сильні лідери», «потужна команда», «якісні зміни». Ми якраз говоримо про те, що люди об'єднуються в першу чергу навколо лідерів. У нас лідером сьогодні в країні, навколо якого ми конкретно об'єднуємося, я в тому числі, Олександр Володимирович, інші серйозні люди, це є, звичайно, президент України. Ми підтримуємо повністю його курс. Він підтримує децентралізацію. Це перший лідер країни, який почав впроваджувати реальну децентралізацію. Її раніше не було, децентралізації. Раніше, пам'ятаєте, 15 років говорили про зміни до місцевого самоврядування, передача повноважень і так далі, тому подібне. Тільки забирали. Єдиний лідер країни, який реальну децентралізацію вже розпочав, вона вже відбувається. Як би це важко не було, вона відбудеться і вона реально змінить багато речей на місцях. Але для потрібно... того, щоб та децентралізація відбувалася. Да. Не на папері, не на словах, не в гучних гаслах, а реально на місці. От я якраз почав з цього. Сильні лідери об'єднуються в команди. Ми кажемо, потужна команда. Потужна команда – це має бути потужна команда в обласній раді. Потужний депутатський корпус. Тих 84 депутати обласної ради – це мають бути ефективні. Да, вони мають приймати ефективні рішення. Продуктивні, тобто цих рішень має бути стільки, скільки треба для області. Це мають бути люди з новим поглядом. Мова не йде про юнь якусь, да, чи молодь, яка би з вулиці, з парти вузу прийшла би. Хоча вже в вузі є такі потужні молоді люди, яким просто реально можна позаздрити їхньої креативності, і їх треба вже брати в державне управління. Але є мудрі люди, які мають досвід, але які мислять сьогодні по-новому. Тому що, коли ми кажемо жити по-новому, то ми насправді маємо реально втілювати в це життя. Кожен з нас це має втілювати в життя, по-новому мислити. Тому потужна, тільки при сильних лідерах, при потужній команді в обласній раді будуть якісні зміни. Тому ми кажемо, сильні лідери, потужна команда, якісні зміни. І законопроєкт, який ми приймемо далі, ми його внесемо в вересні місяці. Далі ми переходимо до того, що в обласну раду мають прийти люди, які правильно скористаються. Власне, все-таки, а чи знайдете однодумців нині? Чи є розмови, є. Між, скажімо, в комітетах, між парламентських якихось групах? Ви є членом багатьох міжпарламентських груп. Чи їздите в відрядження? Чи проговорюєте? Чи є бачення? Чи є згода інших депутатів з інших фракцій, аби цей законопроект, ці зміни були прийняті, дійшли все-таки цей законопроект, внесені ці поправки, були підписані і почали діяти?
Ви сказали їздити відрядження, я зразу, мені асоціація відрядження – це наші села, дороги. Села, міста, да, Хмельниччини, Красилівський, Рівнозярський, Білогірський, Городоччина прекрасна, місто Нетішин. Оце на це мої відрядження, на жаль. Сьогодні влітку ми працюємо, звичайно, і відпочинку немає. Ну от ви їздите тими дорогами. Так, ми їздимо тими дорогами. Ми, як ніхто, знаємо від самого-самого малого. Я їду в село, навіть де живе 40 людей. І бачу міста, де є атомна станція, да, як до прикладу. Тому, коли ми говоримо, що має, значить, перше, зібрати, повернути, віддати ці кошти. Не має бути у нас державний бюджет, вже є перевалочним якимось пунктом, тому що там щось має осісти. Це перше. Друге, значить, я впевнений просто, що нормальні народні депутати, таких в парламенті достатньо багато, є мажоритарники, які так само їздять в відрядження до своїх округів, які так само мають сільських мешканців, мають підприємців, які би відкривали бізнес, але доріг нема. І ми, звичайно, є хитрість, депутатська хитрість, це коли ми з Олександром Володимировичем пишемо закон, і потім ми запрошуємо до співавторства представників різних фракцій і представників різних комітетів. Комітетів, через які цей законопроект пройде. Тоді народний депутат... Тобто вони вже не можуть ні відмовити, так виходить? Який є співавтором, да, він вже від свій законопроект стоїть там горою. І в нас багато законопроєктів зараз пройшли комітети. Один законопроект пройшов вже перше читання, один прийнятий сьогодні вступив в дію, він діє. Тому що ми використовували... Насправді, у нас же ж не було досвіду парламентської роботи. Ми, ну, люди трошки з іншим світоглядом, і тут ми прийшли в політику чому? Щоб робити зміни. Бо скільки ми не робили конкретних справ безпосередньо в нашій області, все одно треба міняти систему. Ну, якраз оце конкретна річ, зміна системи збору, дорожнього збору, да, з умовною назвою дорожній збір, і розподілу його відповідно на місцях ефективними депутатами. Потрібно забрати це з Києва, цей розподіл, і багато чого іншого, інших речей. Власне, от ми заговорили про відрядження, про якість тих доріг. Ваше особисте враження про них, і їздити не лише Хмельниччиною, сусідніми областями. Я взяв якраз... пошукав рейтинги і порівняв їх своїм баченням. Ми сьогодні працюємо в масштабах всієї області. Я сьогодні працюю не лише в межах своїх 4 районів і міста Нетішин, 189 округу. Ми сьогодні, я вчора, наприклад, в Віньківцях був. Ми якраз дивилися, як там дороги. Ми разом з сільськими головами підсипаємо сільські дороги. Так, давайте ми переглянемо сюжет, добре, як це відбувається, далі продовжимо. Добре. І після сюжету я розкажу рейтинг, які дороги в районі, в наших районах Хмельниччини, і які найгірші, а в яких районах найкращі. Добре. Прошу режисера показати нам сюжет, підготовлений колегами. Про проблеми доріг у Хмельницькій області знають як дорослі, так і малі. Переймаються цим питанням вже не перший рік і у організації «За конкретні справи». Особливої уваги сьогодні потребують шляхи у селах. З місцевого бюджету виділити кошти на посипкові матеріали – не проблема. А от розвести їх по населеним пунктам змоги немає. Не так, буду казати, важко придбати посипковий матеріал для ремонту, як його перевезти з тут з цих кар'єрів і його вкласти. І от з 2012 року організація «За конкретні справи» по сьогоднішній день на територію Балинської сільської ради вивезла десь біля 4 тисяч тонн і допомогла вкласти посипкового матеріалу. Люди задоволені. Багато є такі участки з села, що доріг взагалі не було. От з допомогою цієї організації сьогодні може туди заїхати і швидка допомога. От і не дай Бог, і пожежна машина. Вже не перший рік сільські дороги допомагають покращити представники організації «За конкретні справи». Кожного року, починаючи з липня місяця, ми займаємося ремонтом доріг. Адже сьогодні це є основа для кожної людини. Це сьогодні і швидка допомога, це сьогодні транспорт людей, та й взагалі це сьогодні та дорога, якою ходять люди. Завдяки тісній співпраці з організацією «За конкретні справи» тисячі тонн посипкового матеріалу кожного року не просто розвозять по населеним пунктам, а й якісно вкладають, щоб і проїхати автівкам було як, і людям пройти.
Сьогодні ми приїхали в Донецький район з села Тернава подивитись, проконтролювати, як саме проходить розгрузка щебня, як саме роблять ці дороги, на яких дуже багато ям. Ця програма вже не перший рік. Наша команда за конкретні справи на чолі з лідером, з Олександром Володимировичем, завжди йде на зустріч селянам, яким дуже важко вижити в цей непростий час, дуже важко утримати тут своє хазяйство, дуже важко навіть просто ходити, водити дітей до школи, до садків. Задоволені такою підтримкою і мешканці населених пунктів. Діляться, сьогодні така турбота про жителів сіл – рідкість. Найбільша і болючіша тема в селі – дороги. І тому ви бачите, що в селі дуже багато вже висипаних доріг за допомогою організації конкретних справ. Хочеться подякувати від всіх жителів села Балин за такі гарні справи, які робляться для нашого села. Попри нестабільну економічну ситуацію в державі, представники партії «За конкретні справи», лідером якої є Олександр Володимирович Герега, знають, подоляни повинні відчувати турботу про себе. А ремонт доріг – це лише маленька частинка конкретних справ, які вже роками робляться на теренах Поділля. Отже, Андрій Васильович, побачили, як робимо. А в нас, ну, ніде, правда, діти. В нас є одні дороги, які на тих самих сільських в селах після ремонту тримаються, де якісно зробили, підрядник зробив якісну дорогу. Зокрема, от наведу приклад, дорогу, якою їжджу особисто сама в місце, де народилася, в Пільному Лексинці, у нас Городоцького району. Дорога. Там гарно три зробили. Роки там гарно зроблений зробили. Капітальний ремонт, дорога є, нормальна. І пережила вона і аномальні зими, і не аномальні. А в Городку, вже як їхати на Сатанів, дорога зійшла разом зі снігом. Буквально на наступний, ну, зробили влітку, до наступної весни дороги вже там не стало. І зараз там можна здавати, здавати на права, намагаючись віртуозно об'їхати оті всі... Екстремальна дорога, водіння, да. Тобто можна там вже... намагатися вчитися їздити, об'їжджати всі. Угу. Що робити? Чи є прописано в законі якимось чином відповідальність за невиконання отих норм? Є ж вони ті норми, за якими мають робитися ті дороги? Норми надзвичайно чітко прописані. Це перше. Друге. Вартість ремонту одного кілометра дороги, от кілометра, вона коливається від 15 до 40 мільйонів гривень. Дно кілометра від 15 до 40 мільйонів гривень. І відповідно, на жаль, сьогодні бюджети живуть за принципом таким. Скільки є коштів по... Да? І вони співставляють місцеві бюджети. Необхідність доріг, по яким вже, ну, просто не можна їздити. І скільки є коштів? Їх завжди не вистачає, їх завжди мало. Вони, ще раз кажу, з державного бюджету тобто доходять... Тобто один зробив за тих, да, 40 мільйонів лише одну частинку дороги, інший зробив за 40 мільйонів три. Так, але є інша, угу, сторона медалі. Це якість, з якою роблять раз. Це, ну, знаєте, сьогодні, на жаль, на Хмельниччині дороги робляться, ну, так, глобально, в хорошому розумінні цього слова, однією фірмою. І є десятки підприємств, які готові працювати. Їх просто не пускають до державних коштів. І цю ситуацію треба міняти. Ми... Після на якому нашої... рівні треба це робити? Її треба міняти. Я на рівні області, сьогодні зосереджую на рівні місцевого якогось міста. Свою увагу, в першу чергу, на рівень області. Потрібно запроваджувати нові правильні правила. Потрібно відкрито і публічно показати. Оце має зробити обласна рада. Сьогоднішня вже обласна рада. І ми таку комісію створимо. Ми по завершенню програми з Олександром Володимировичем Герегою зробимо депутатське звернення. Ми запитаємо обласну раду про перше, про виконання програми. Друге, ми об'єднаємося з нормальними мислячими і патріотичними людьми, які не зацікавлені в корупційних схемах, ніколи їх не робили, так як ми їх ніколи не робили. І ми маємо створити комісію, маємо розібратися, скільки в нас є, а їх десятки підприємств, які готові, які брали участь. І я особисто беру на себе відповідальність, якщо цього не зробить обласна рада, я глибоко сумніваюся, що обласна рада буде зацікавлена в цьому. Але ми це зробимо. Ми покажемо, скільки раз брали участь ці підприємства в тендерах, і як вони їх ці тендери не вигравали.
І з яких причин? І чому сьогодні одна фірма виконує роботи на 20 мільйонів в рік, на 40 мільйонів в рік? І це є фірма, в якої є, відповідно, засновники, і вони, повірте, при різних владах виживали і ще й прекрасно жили при різних владах. Вчасно, вибачте на слово, перефарбовуючись. У нас є державні дороги державного значення на ремонт, капітальний ремонт, ямковий ремонт. Там тендери відбуваються на рівні Києва. Так. У вас дуже багато запитів, близько 20 запитів так. до різних керівників міністерств, відомств і чимало саме до місцевих органів влади і управлінь. Чи є серед них власне запити, які стосуються от таких проблем? Запити в першу чергу до центральних органів, тому що кошти зосереджені якраз на рівні центральних органів. Кошти треба передати нашим з Герегою Олександром Володимировичем законом і тоді запити робити сюди. І має бути серйозний дієвий контроль. Насправді дієвого контролю сьогодні не вистачає в усіх галузях. Але для цього потрібно, знову ж таки, ще раз підкреслюю, правильна обласна рада з правильним керівництвом, яке ніколи б не втручалося в тендери, яке би вело свою роботу прозоро і зацікавлені розуміти, коли людей оберуть на місцях з районів області, вони будуть зацікавлені, щоб ці кошти затягнути в район, по-хорошому. Мені вдається теж затягувати в район. Трошки Теофіпольському району допомогли з дорогами. Як допомогли? З державного майстра, попросили, щоб для району дали. А от той сюжет, що ми побачили, це робить наша організація за конкретні справи. Це надзвичайно велика масштабна робота протягом 3 років. Вона не під вибори, і вона не до виборів і не після. Вона протягом усього періоду. У співпраці з сільськими головами, я підкреслюю, в них трошки є кошти на посипковий матеріал. Але щоб довести з кар'єру і відповідно і розвантажити на дорозі, це дорожче довести, ніж сама вартість посипкового матеріалу. Інколи щебінь, який ти купуєш на місці, вдвічі, втричі дорожче, ніж той, який ти можеш купити з кар'єра. Але довести? У цьому питанні ті дороги, проблеми, які сипить наша організація, у нас чітка умова. Кар'єр має бути не далі, ніж 50 кілометрів від села, бо є такі хитруни, які возять за 120 кілометрів, тому що там вони, видно, щось їм цікавіше там возити, mm-hmm. ніж коли кар'єр під боком. Раз. Друге, треба, тут влада місцева має координувати, тому що є такі кар'єри, які можна розробляти і сьогодні сипати. Навіщо, чому не дати розробити цей кар'єр комусь, якомусь підприємцю? Нам, ми ж кар'єрами не займаємося. Але там же ж працюють люди з сусіднього села, з тієї самої громади. І вони знають, скільки що коштує, які обсяги і так далі. До речі, чим більше будуть працювати люди, я от дивуюся, що Арден Палац в Сатанові будують не місцеві мешканці. Десь там з інших районів, там десь. Ну, я погано знаю точно, але попередня інформація Славутського, район Сполонського, вони подалі. Тому що місцевий чітко він розкаже, скільки він заробляє, та, скільки, вибачте за слово, офіційно, скільки в конверті і так далі. А мають працювати місцеві. Так само місцеві фірми мають класти дороги. Так само місцеві, усі інші речі в тендерах потрібно вони визначити. Вони зацікавлені, да, правда ж? Тому що вони ходять, їхні діти ходять цими дорогами. І будуть їздити дорогами по цим дорогам. Так, так. І мало того, якщо, вибачте, зробив погано, я знаю з Сатану, з лісовод шикарного, його звати Ашот, це керівник, власник якраз такого невеличкого асфальтного заводу, який робить асфальт, кладе і він за власний кошт переробляє ямковий ремонт, якщо цей ремонт наступний рік. Так, власне, відповідає. Бо він їздить по ньому. І йому сказав, та що, що ти зробив? Хто має відповідати, хто має контролювати? Дорога зроблена якісно, добре, вона прослужила. Місцева влада. Якщо на рівні, чому? Чому не робиться? Має бути ефективна програма, має бути ефективний контроль місцевою владою. Чи має бути прописано в цій угоді? Чому сьогодні немає контролю? В угодах є прописана відповідальність, що дорогу має перекласти, якщо він зробив неправильно. Або відремонтувати, звичайно, має за півроку, якщо та дорога посипалася. У кожної дороги, коли фірма виграє тендер, є гарантійний термін, який ця дорога має. Чому Ашот з лісовід, він переробляє сам. І не тоді, коли його просять, а він сам бачить це. Тому що він тоді відповідно накаже тих так сказати, неправильних працівників, які зробили це неправильно, да? Він зробить висновки, бо він по цій дорозі сам їздить. Він сам їздить потім по тих ямках, які він їх фактично і ремонтує. Да? Тому, раз. По-друге, якщо будуть місцеві фірми, на них є вплив відповідно місцевих рад, які мають контролювати. А якщо ця фірма належить або прямо, або опосередковано якомусь, вибачте за слово, крутому, бо це по-іншому не називається. Да? Людина, це крутізна. Бути близьким до влади, користуватися державними коштами, мати прикриття чи то депутатським мандатом, чи щось інше, і відповідно таку людину і проконтролювати неможливо. Потрібні механізми,
А першу чергу це мають місцеві працівники, місцеві фірми робити, і їх легко проконтролювати. Вони мають звітувати, відповідати ради. В законах, в постановах це прописано на сьогодні? Це прописано. Просто місцеві влади, місцеві ради, вони ще не відчувають повноти своїх повноважень і не користуються ними. Я цілодобово живу з одним законом. Закон про статус народного депутата. І виконую його, і заставляю рахуватися з думкою народного депутата різні інстанції. Керівників, найвищих керівників. Я, як казав філософія нашої команди, критикую, критикуєш, пропонуй. Ми побачили сюжет, як ми працюємо, раз. Ми створимо комісію, яка ще в цьому скликанні обласної ради отримає відповіді і поставить важкі, складні питання, незручні для окремих керівників області. Два. Третє. Ми прийдемо в обласну раду. Прийдемо не ми, а прийде команда правильних людей за конкретні справи, яка називається. Ми там, відповідно, перепишемо програми, більшість програм, починаючи з програми доріг. Сьогодні село спасе тільки підприємництво. Якщо в селі буде пекарня невеличка, молочний цех невеличкий, тоді буде робота, будуть заробітки. Але без доріг, чому Польща пішла швидко розвиватися? І першим, що вона зробила, приєднавшись ще тоді до асоціації, да, от вона зробила дороги. Чому? Дороги – це шлях, бо наступний крок – це розвиток підприємництва. Хліб, молочний продукт і інші вироби потрібно просто швидко, особливо продукти, швидко вивезти. А це можливо зробити тільки по якісним дорогам. Ніякий підприємець, ніякий інвестор, місцевий, іноземний не прийде в село, якщо там не буде доріг. І над цим якраз має попрацювати обласна рада нового скликання, яку ми беремо в жовтні цього року. І обласна, і районні ради. І, власне, ми виходимо в період, коли Україна відзначає День Незалежності. Буквально 30 секунд ваші міркування, можливо, привітання з нагоди цього свята. Ми робимо усе, ми не просто мріємо, а ми прокидаємося з цим і лягаємо з цим, що наступний вже День Незалежності Україна має святкувати виключно в мирі. Оце найкраще побажання, яке сьогодні взагалі може бути в Україні. Дякую вам. Миру усім нам. І нехай ваші шляхи, ваші дороги не будуть з вибоїнами, а будуть прямими, рівними і обов'язково ведуть до здійснення вашої мети. Дякую всім вам, хто був на телеканалі «Поділля Центр» із темою. Думайте, аналізуйте, робіть висновки і побачимось незабаром.